розпалюють ворожнечу між національну межечеляддю. А то є неправильно. Русини, як і всі нормальні люди, стоять на захисті своєї держави, України, і помирають. І досить шкода, що ми вже низько, на днях 7-го челядника поховали із Виноградівщини, який загинув за нашу Україну. І не дивилися ніхто, хто якої національності, чи він угорець, чи він русин, чи він українець. А такі речі є недопустимі, як робить Петро Гецько. Ніяких з'їздів не було, ніхто нічого не виступав. Ото все чергова качка, яка спрямована на те, щоб розпалити ворожнечу між різними національностями нашого краю. А загалом говорилося про різні течії у русинстві, чи є тепер відчутно представлена проросійська і радикально настроєна течія у русинстві на Закарпатті? Немає ніякого сильного впливу. Якщо колись виступав Дмитрій Сидор, то сьогодні його не чути, не видно. І то він виступав як представник просто православної церкви Московського патріархату, як відданий своїй церкві по вертикалі. Наша основна мета – збереження нашої національної культури, нашої національної спадщини, кухні, вишивки, тощо, бесіди. І ми прагнемо до європізації. Ми прагнемо, щоб Європа була в нас. Тим більше, що Європа, ми вже б жили в Європі, доки були при чехах, при мадярах. Ми фактично самі на території Європи, ми в центрі Європи, ми європейці. І ми повинні показувати своїм прикладом, своїми міжнаціональними, міжконфесійними відношеннями, що ми є перші європейці.